Vivota, Vota, Vivota. День Святого Миколая в гостях у джерелі співачка Соломія Чубай. Для найменших вихованців виконує свої відомі колискові. Йому дуже різні свята подобаються. Вчора в нього садочку свято таке було подібне. От, і взагалі він такий любить бути серед діток. Хтось спостерігає, а особливо не посидючи, навіть підтанцьовують. Емоції дітей та батьків вловлює фотографка Зоя Мельничук. Сьогодні фотографували діток, які малюють, вчаться, бігають, і фото вийшли класні, живі. І я сподіваюся, що всім сподобається. Безкоштовну фотосесію для вихованців джерела Зоя зробила після того, як у щедрий вівторок радіо Люкс ФМ зі своїми слухачами разом зібрали гроші для центру на благодійній біржі. Джерелу ми спершу вирішили зібрати 25 тисяч гривень. Цю ставку ми побили буквально за ранок, за наш ефір, вона просто миттєво заповнилась, тому ми так піднімали вже по ходу ці ставки, і потім ми підняли до 30, 30 теж подолали, коли вже дійшло до 35, ми не вірили, що ми збираємо ці гроші, але вони моментально рівно до вечора назбиралися. Ці гроші у джерелі використають на пальне, яким заправляють свої 8 автобусів. Вони щодня довозять близько 90 вихованців із різних куточків міста. На рік потрібно щонайменше 500 000 гривень. Частину коштів дає міська рада, однак через тендерні процедури одразу на початку року не вдасться. Ми зможемо придбати, пройшовши ці всі процедури, пальне тільки десь у лютому. Знаєте, тому це і дуже важливо. А 35 тисяч гривень, так, які вдалося зібрати завдяки підтримці ТРК «Люкс», власне, це є практично заправка одного автобуса місячна. Ірина Панчишин, Віталій Дорош, Західнет. Новини.